Ретельно, зернятко за зернятком, соняшник перевіряють у лабораторії, перш ніж відправити на переробку. Це лише перший етап контролю на заводі з виготовлення соняшникової олії. Ми виконуємо як і органолептичні показники, так же само і всякі фізико-хімічні показники. Якщо всі ці показники в нормі, відповідно, продукція конкурентно спроможна. А конкурувати цьому підприємству доводиться із європейською продукцією. 90% товару йде на експорт в Європу та до країни Азії. Триматися на ринку важко, розповідають на підприємстві. Через війну виробництво впало більше ніж наполовину. А через удари, яких Росія завдає енергомережі, цехи працюють на 40% потужності. Дуже б'є по виробництву. Ще у нас таке виробництво, ну як котельня. Електрикою повинні бути забезпечені насоси питательні, бо це дуже небезпечно для котельні. Тобто уходить вода, ми все це діло встановлюємо. Котел не може вичахати, він має постійно бути одна і та ж температура. Так що це дуже небезпечно для котельні. Сировину для виробництва соняшникової олії сюди везуть зі всієї України. Із Софіївки, Дніпропетровська область, Софіївський район. Довго чекали на виробництво? Ні, не довго. 40 тонн. Більше не можна. Всі процеси на підприємстві автоматизовані, тому залежність від електрики висока. Так як все у нас вже в електронному виді, то навіть ручна робота не допомагає. Тобто все впирається в електроенергію, якщо її немає, то робота зупиняється. Ось у нас елеватор сам. І далі, ну, тут очисні машини, все, що нам необхідно. І далі насіння в нас поступає на норію, яка вже розподіляє, куди нам потрібно діти це насіння. Зараз, ось бачите, воно в нас йде по лінії, йде на зберігання. Щоб виробництво не зупинялося, на підприємстві планують збудувати резервну лінію електропередач, допоможуть працювати і потужні генератори, але їх поки немає. У нас цей процес затягнувся, він триває півроку, тому що не вирішене це питання. Питання по генераторам. У нас є генератор, на ньому ми поки що можемо підтримати котельню, зробити вигрузку там, і зупинити завод в нормальному режимі. Тільки для зупинки, для роботи його не вистачає. Замовлені генератори обіцяли 1 грудня, потім 15-го, тепер чекаємо новорічних подарунків. Війна та енергетична криза негативно вплинула на більшість підприємств, кажуть у Криворізькій районній військовій адміністрації, так у Кривому Розі на вимушеній зупинці гірнозбагачувальні комбінати. Це дуже складне питання, наразі воно вирішується, але дуже складно. Якщо не буде нових прильотів від рашистів і не буде зруйновані лінії електропередачі, трансформатори і генератори ці, які генерують електроенергію і подають, то найближчим часом ми повернемося до цього питання щодо запуску і відновлення роботи цих комбінатів. Адже кожне працююче підприємство будь-де в селі, в районі чи в місті – це податки та робочі місця. З Дніпропетровської області Олена Моделюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».